терапевтичне відділення Ужгородської міської лікарні з окремим входом облаштували для прийому хворих на коронавірус. Щоправда, тут окремих боксів немає, тому пацієнтів із підозрою на коронавірус доводиться шпиталізовувати у окремі палати. Всього їх у відділенні 14, розраховані на максимум 45 ліжко-місць. Передбачена тут і чиста зона для медперсоналу. Дістатися на третій поверх можна лише ліфтом. Привозить скоро хворих, і ми піднімаємо на третій поверх. Ну і якщо треба перевозити, то теж вниз веземо їх, передачі їм даємо, переносимо. Туди не можна. Всі в таких захисних костюмах, в масках, в очках, є ще такі шльоми захисні. Як бачите, ми забезпечені. Ужгородська міська лікарня – опорний ургентний медзаклад. Має лише один корпус. Для ізоляції пацієнтів з підозрою на COVID-19 до встановлення діагнозу їх шпиталізовують у терапевтичне відділення. Терапевтичне відділення міської лікарні продовжує працювати як, так би мовити, обсерваційне, дивдіагностичне відділення. Тобто туди поступають з міста всі хворі з підозрою. Більша частина з них не затримується в міській лікарні, робляться обстеження. І при наявності міст все-таки хворі з підтвердженим діагнозом переводяться в ті заклади, чи інфекційну, чи обласну, де є на той момент місця. Проте з минулого четверга за браком місць у закладах першої хвилі хворих на коронавірус приймає і міська лікарня. Працюємо з 15-го числа, і з 15-го по 3-го поступило до нас в ізолірованого відділення 48 хворих, із них 34 підтверджений коронавірус. Зараз двох є людей, які підключені до дихального апарату, не до штучної вентиляції, до подачі кисню є, двоє важких хворих. Ну там поєднані захворювання, на жаль, такі захворювання, яка... Важко сказати за перспективу їх. Лікар, медсестра, дві санітарки, а також спецбригада з анестезіологом і реаніматологом. У такому складі подобово медпрацівники лікарні обслуговують хворих на коронавірус. Головний лікар каже, зараз забезпечені всім необхідним у середньому на 10 днів. Поначалу дуже було важко, ми практично не мали нічого, але зараз вже практично ми забезпечені защитними костюмами, масками, всім рукавичками, всім, що необхідно. Маємо. І тому ми практично поки що ми забезпечені, хоча маски і так далі, розход дуже великий. Крім того, що є це відділення, є ургентна лікарня, я мушу і лікарів приймального покою, і рентгенологів, і лаборантів, і того ж хірурга і так далі, щоб він мав спецкостюм. Тому що хворого привозять з вулиці або в будь-якому острому стані з захворюванням. Ми не знаємо, чи в нього дійсно та перфоративна язва, чи острий апендицит, чи він має і коронавірус, ковідвірус, і він має і це захворювання. Тому він мусить йти, одіватися і захищатися. 11 апаратів ШВЛ наявні у медзакладі, два з них у відділенні для потреб хворих на коронавірус. Туди також проведений кисень для роботи кисневих концентраторів. При необхідності можуть бути задіяні апарати з інших відділень лікарні. Загалом у медзакладах Ужгорода 19 апаратів ШВЛ, які завантажені на 10-15%. Це свідчить про незначну кількість важких хворих. Із забезпеченням захисними засобами медзакладів першої хвилі проблем наразі немає. Динаміка рівня захворюваності у місті різна, проте говорити про спад ще рано. Подивимося на результати першотравневих, так би мовити, свят, а ці результати ми будемо мати приблизно на рівні 5, 6, 7 навіть травня. Тоді вже можна буде про щось сказати, якщо підйому не буде. Останні дві доби ми мали відповідно 3, а за останню добу 9 випадків, тобто 12 випадків. Перед тим було, на жаль, 23 за одну добу, тобто по-різному. Нам вдалося, як ви бачите, до даного моменту, в всякому разі, уникнути якогось різкого підйому, піку захворювання. У нас немає картини, котра була в Італії, Іспанії, або зараз, котра відбувається у Швеції. Тобто, я думаю, ми плавно пройдемо ці всі фази. Нагадаємо, карантин продовжено до 22 травня, проте з пом'якшенням.